Харків'янин Сергій Міллер, більш відомий під псевдонімом Діджей Маврік, займається музикою близько 17 років. Розповідає, разом з командою молодіжної ради вирішили створити проект, який би об'єднав динамічну музику та мальовничі пейзажі міста. Діджей стрім – це современний тренд в современной танцевальной культуре. Это проект про город и про музыку, который мы объединяем таким образом. То есть диджеи играют на необычных площадках, которые являются визитными карточками города Харькова. Мы показываем город на весь мир посредством онлайн-трансляций. Диджей выступив на высоте 108 метров. Саме зараз ми знаходимося на стратегічному об'єкті. На даху будівлі Держпрома діджей Маврік гратиме 1,5 години. Онлайн-трансляцію події дивляться люди по всій Україні. Музикант зіграв близько 20 треків. До этого в городе такого не было. То есть мы развиваем диджей-культуру. Это не первый наш стрим. У нас уже были стримы. Был стрим в аэропорту, был стрим на Стрелке, был стрим также на памятнике Шевченка, когда был марафон. Харків'яни нову культурну ініціативу вподобали. Я к такому отношусь хорошо, потому что я люблю разные молодежные инициативы. Волонтерство, вообще всякие молодежные движения, думаю, это классно. Если он действительно занимается чем-то полезным, там, просвещает других людей из других городов, показывает, что Харьков действительно тот город, куда съезжается вся молодежь, то почему нет? Діджеї планують і надалі шукати у Харкові цікаві локації та транслювати свої музичні виступи. Василиса Степаненко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».